Дорогі вступники, кожен із нас наближає бажану перемогу на усіх можливих фронтах. Ми підтримуємо Збройні Сили України і усі силові структури, які докладають максимум зусиль, щоб наша країна була вільною, сильною та незалежною. Перемога на освітньому та інтелектуальному фронтах є надзвичайно важливою. Запрошуємо здобувати якісну вищу освіту на бакалаврських та магістерських програмах Національного університету «Острозька академія». Любі абітурієнти, ми консультуємо вас щодо будь-яких питань, особливостей вступної кампанії 2022 року. Стежте за нами в соціальних мережах – Instagram, Telegram, Facebook та TikTok. Наближаємо успішний вступ разом. До уваги вступників, з 25 липня свою роботу в очному форматі в староакадемічному корпусі Національного університету Острозької академії розпочне консультаційний центр для абітурієнтів. Тому запрошуємо вас подивитися на наш університет, на музей Острозької академії, познайомитися з викладачами і проконсультуватися щодо особливостей вступу. Не забувайте, що наші консультанти завжди з вами в дистанційному форматі і зараз. Консультуємо 24/7 у зручному для вас форматі. Ви можете до нас написати в будь-яку соціальну мережу, на електронну скриньку, в живочат, який бачите на сайті, або ж зателефонувати за номерами приймальної комісії та консультаційного центру для абітурієнтів. Обирайте освітню програму розумом та серцем. Острозька академія – якісна вища освіта крізь досвід століть.